Заходи з нагоди Дня захисту дітей у суботу, 1 червня, розпочнуться у Тернополі об 11:30 у парку імені Тараса Шевченка. На літній естраді кращі дитячі колективи представлять святковий концерт. Відбудеться і ряд інших цікавих конкурсів та розваг, запевняють в управлінні у справах сім'ї, молодіжної політики та спорту Тернопільської міськради. Будуть показові виступи з різних видів єдиноборств, показові виступи переможців Європи та світу з роликових ковзанів. Це будуть виставки, найкращі виставки дитячих робіт методичного центру клубу «За місцем проживання», а також активних учасників громадських організацій соціального спрямування. Будуть проводитись майстер-класи різного спрямування, від виготовлення квіточок зафрованого паперу до прикрас різного роду. У парку імені Шевченка для дітей проведуть конкурс малюнка на асфальті, веселкову ігротеку та інше. Якщо до суботи погода сприятиме, то в міськраді планують також відкрити оновлений дитячий майданчик біля Тернопільського ставу. Там планується дуже великий корабель, бути зовсім змінене покриття, відпочинкові зони як для батьків, так і для дітей. Там меценат вложує великі суми грошей, щоб дійсно зробити відпочинкову таку зону для мешканців нашого міста. Свято дитинства, хай сонцю і квітам сміхаються діти, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей організовує Тернопільська обласна бібліотека для дітей. У суботу, 1 червня, створять три майданчики на театральному майдані, біля фонтану Кульбаба та безпосередньо перед бібліотекою, де розважатимуть маленьких тернополян. На театральному майдані в нас буде флешмоб проводитися для дітей, акція, там відповідно будуть заходи з приводу, ну, на розвиток дітей, це і конкурс бантиків у нас буде. Слідуючий майданчик у нас буде біля фонтану Кульбабка. Тут у нас буде цікавий такий захід, як музичний стільчик. Можна буде поспівати, пограти і отримати якусь винагороду, такий конкурс маленький. І, звичайно, найбільше розгорнуті акції це будуть перед бібліотекою, на тротуарі, перед нашим приміщенням, де ми виставимо все найкраще, що є у нас в бібліотеці. І, звичайно, будуть виставки творчих робіт дітей. Усі заходи, що їх організовує Тернопільська обласна бібліотека для дітей, розпочнуться в суботу об 11 годині.